К Дню славянской письменности и культуры состоялось открытие бюста Тараса Григорьевича Шевченко. Кобзарь занял главный пьедестал города Рени. Памятник установлен благодаря поддержке благотворительного фонда Урбанского Придунавия. Великий поэт ушел из жизни 10 марта 1861 года. На средства друзей он был похоронен в Санкт-Петербурге. Однако друзья не забыли последнюю волю Кобзаря. В этом же году, в мае, его прах был перевезен из Питера в Москву, а потом в Канев, где захоронен на Чернечьей горе. Это было 22 мая 1861 года. И мне кто-то говорил, что по количеству памятников Тарас Григорьевич Шевченко в мире уступает только Будде. Сейчас мы открываем очередной памятник Тарасу Григорьевичу. И я надеюсь, что мы уже, наверное, получим здесь по льву первенства. Будду, может быть, уже скоро и обгоним. Я даже был в Вашингтоне, вот в командировке в феврале месяце. И там украинская община тоже установила памятник нашему украинскому поэту. Мы открываем памятник Кобзарю, нашему великому украинскому писателю. Хочу поблагодарить за то, что отозвался наш народный депутат Украины Александр Урбанский. Огромное спасибо за поддержку. С ним мы очень многое вотворяем в жизнь по Ренийскому району. Огромное спасибо. Говорил Шевченко, в ком нет любви к стране родной, ты сердцем нищий калеки. Мы должны любить свой город. Мы відкрили цей бюст перший в Рівненському районі. До речі, ми завершили виконання закону про декомунізацію. В Рівненському районі більше нема ідолів, нема тих пам'ятників, які свідчили про тоталітаристичний режим в нашій державі. Як би кому не хотілося, одягаючи георгіївські стрічки, повернути на це місто ідола, як би кому не хотілося за 2 рубля 20 копійок нагодувати ковбасою наших українців, жертвуючи свободою. Цього вже не вийде і нікому не вдасться. Дуже приємно, що нарешті в нашому місті є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Але завжди я говорю, що коли є урочисті події, головне, щоб людина відчувала не тільки урочистість події, а те, що відбулося. Шевченка має бути в серці кожного. Ви знаєте, тому що те, що ми на цій землі є, ми маємо уособлювати в своїй душі. Це наших поетів, це наших державних діячів, це те, що ми з народження всмоктуємо, це любов до своєї держави, до своєї землі, до своїх батьків і до своєї культури. Без цього не буде нічого. Тому я дуже пишаюся, мені дуже приємно, що є така сьогодні нагода бути тут присутньою. І взагалі, я думаю, що наші нащадки нам подякують за це.